представник скаржника. Вами була подана скарга, тому слухаємо ваші звернення. До цієї скарги хочу надати додаткові пояснення. Як почати з матеріалів справи, Томицький звернувся до першого суду міста Києва зі скаргою на рішення Генеральної прокуратури України щодо відмови взяти заяву про злочин в порядку статті 27 КПК України. 16.01.12 року постанова Печерського районного суду міста Києва, скарга Томицька була задоволена і заява про злочин від 09.08.10 була направлена до Генеральної прокуратури України для прийняття рішення в порядку статті 27 КПК України. Проте 20 лютого 2012 року ухвалою апеляційного суду міста Києва зазначена постанова була скасована, як недостатньо вмотивована, і матеріали справи були направлені до суду першої інстанції для повторного розгляду скарги. Апеляційний суд міста Києва зазначив, що під час першого розгляду справи суд першої інстанції не врахував і не спростував доводи прокурора про те, що заява про злочин 09.08.12 не містить даних про вчинення суду апеляційного суду Морозом будь-якого злочину. З урахуванням рішення апеляційного суду міста Києва надаються такі пояснення. Як бачається, заяви про злочин 09.08.10 року Томицький повідомив Генеральну прокуратуру України про те, що 12 липня 2012 року суддя апеляційного суду міста Києва Мороз за відсутністю Томицького розглянув адміністративну справу та притягнув Томицького до адміністративної відповідальності за частину 2 статті 130 КУпАП, а саме позбавив права керування транспортним засобом з строком на 2 роки. Згідно вимог статті 294 КУпАП, апеляційний суд повідомляє про дату, час і місце судового засідання особи, яка подала скаргу, не пізніше, ніж за 3 дні до початку розгляду судового засідання. Наявка судового засідання особи, яка подала скаргу, не перешкоджає розгляду справи, крім випадків, коли є поважні причини наявки або суду відсутня інформація про належне повідомлення особи. До заяви про злочин були приєднані копії документів, які свідчать про те, що повістка про розгляд справи була направлена Томицькому рекомендованим листом, з конверту, в якому знаходилась повістка суду, видно, що він надійшов до пошти 14.07.10, тобто через 2 дні після судового засідання. А отже, в будь-якому випадку Томицький не мав змоги сучасно дізнатися про дату і час і місце судового засідання. Крім того, з довідки наданої поштовим відділенням підтверджує той факт, що Томицький дізнався про дату, час і місце судового засідання 29.07.10. Таким чином, всупереч статті 294 КУпАП, не маючи даних про те, що Томицький повідомив належним чином про дату, час і місце судового засідання, суддя Мороз, усвідомлюючи протиправність своїх дій, розглянув справу за відсутністю Томицького та визнав його винним у вчиненні адміністративного правопорушення, надавши змогу Томицькому захистити себе та надати докази фальсифікації цієї адміністративної справи. В заяві про злочин 9.08.10 року було вказано на те, що додаткові докази злочинності постанови судді Мороза будуть надані Генеральній прокуратурі України додатково. Зокрема, ці докази містяться в матеріалах скарги до Генеральної прокуратури від 10.10.11, копія якої приєднана до скарги до Печерського суду міста Києва. Як було зазначено, суддя Мороз зробив висновок про вину Томицького на підставі адміністративного протоколу АА номер 406-251 від 15.05.10, складеного інспектором ВДІ Болонського району міста Києва Павленком СВ. У цьому протоколі зазначено, що 04.05.10 Томицький нібито відмовився від проходження медичного огляду на стан сп'яніння, чим нібито вчинив адміністративне правопорушення за частину 2 статті 130 КУпАП. Проте даний протокол не містить даних про свідків, які підтвердили зазначене звинувачення, хоча наявність свідків під час складання адміністративного протоколу за таке правопорушення є обов'язково, згідно вимог статті 266 КУпАП. Незважаючи на ці обставини, суддя Мороз визнає винного Томицького винним. Пунктом 24 постанови Пленуму Верховного суду України номер 14 від 23.12.05 року звертається увага суддів на неприпустимість спрощеного підходу до судового розгляду справ про адміністративне правопорушення на транспорті та ігнорування прав осіб, які притягаються до відповідальності потерпілих їх законних представників і захисників. Розгляд справ зазначеної категорії необхідно з'ясувати всі обставини, перелічені у статтях 247-280 КУпАП, у тому числі шляхом допиту свідків та призначення експертиз. Зміст постанови судді має подати вимогам, передбаченим статтями 283-284 КУпАП. У ній, зокрема, потрібно навести докази, на які ґрунтується висновок про вчинення особою адміністративного правопорушення та зазначити мотиви відхилення інших доказів, на які посилався правопорушник, чи висловлення останнім доводів. Задачі дану справу суддя Мороз не тільки порушив вимоги статті 204 КУпАП, а й грубо не виконав вимоги постанови Пленуму Верховного суду України номер 14 від 23.25, тобто не допитав осіб, які, на думку працівників ДАІ, підтверджують нібито вчинення правопорушення Томицьким, а отже фактично визнав Томицького винним лише на підставі протоколу ДАІ
який не відповідає вимогам закону і є сфальсифікованим. Слід зазначено, що даний адміністративний протокол був складений інспектором ДАІ Оболонського району Павленком після виходу Томицького з лікарні, який Томицький опинився внаслідок катування з боку Павленка СВ та його напарника Блащенка ОА, яке мало місце 04.05.10, тобто в день, коли Томицький нібито відмовився від медичного огляду. Зазначеного питання була направлена окрема заява про злочин, яка належним чином не вирішена до сьогоднішнього часу. 01.06.10 року помічник прокурора Оболонського району міста Києва Доманіцький виніс постанову про відмову в порушенні кримінальної справи стосовно працівників ДАІ Оболонського району Блащенка Павленка за статтями 127, 364, 365 КК України. 27.09.10 року постанова Оболонського району судом було відмовлено задоволені скарги на вказану постанову. Ухвала апеляційного суду міста Києва від 27.10.11 року скасовано постанову Оболонського суду та направлено матеріали справи на новий судовий розгляд до суду першої інстанції. 12.01.12 року постанова Оболонського суду скасовано постанову помічника прокурора Доманіцького 26.06.10 про двох порушення кримінальної справи стосовно працівників ВДІ Оболонського Блащенка Павленка за статтями 27, 304, 305 КК України. 04.02.12 року за результатом додаткової перевірки Доманіцький повторно виніс постанову про відмову порушення кримінальної справи, зміст якої практично аналогічний попередній постанові. 05.09.12 року після чисельних скарг до прокуратури міста Києва та Генеральної прокуратури України заступник прокурора міста Авдієнко скасував постанову Доманіцького про відмову порушення кримінальної справи 04.02.12 року. 15.09.12 року за результатом податкової перевірки Доманіцький в черговий раз вніс постанову про відмову порушення кримінальної справи, зміст якої фактично аналогічний постанові 26.06.10 та постанові 04.02.12. 12.12.12 року постанова Оболонського районного суду визнано незаконно та скасовано постанову Доманіцького про відмову порушення кримінальної справи від 15.09.11 року. У своїй постанові суд виклав ті ж самі доводи, що були викладені в рішеннях апеляційного суду від 27.10.10 року та рішеннях Оболонського районного суду від 12.01.12 року. 25.01.2012 року ухвала апеляційного суду міста Києва залишено в силі постанову Оболонського районного суду міста Києва від 12.12.12 року. Апеляційний суд міста Києва черговий раз вказав на те, що прокуратурою не було дотримано вимог законодавства під час перевірки заяви про злочин і не виконано вимоги ухвали апеляційного суду міста Києва від 27.10.10 року. Заяви про злочин щодо дій працівників ДАІ Павленка та його напарника Блащенка стоїть в тому числі питання фальсифікації адміністративного протоколу АА 406-251 від 15.05.10 року за частиною 2 статті 130 КУПАП, за яким саме Мороз і визнав Томицького винним у скоєнні правопорушення. Апеляційний суд міста Києва неодноразово зазначав у своїх ухвалах про те, що доводи прокуратури про відсутність ознак злочинних дій з боку працівників ДАІ є необ'єктивними та невмотивованими. Отже, апеляційний суд міста Києва погодився з тим, що доводи Томицького АМ про факт фальсифікації адміністративної справи з боку працівників ДАІ заслуговують детального вивчення. Отже, нелогічними є дії Генеральної прокуратури України щодо відмови проводити перевірку згідно статті 27 КПК України. Заяви про злочин щодо винесення рішення суддею апеляційного суду міста Києва Морозом, оскільки це рішення і було прийнято внаслідок фальсифікації адміністративної справи працівниками ДАІ. Злочинність дії судді Мороза полягає в тому, що суддя умисно не дотримався вимог законодавства та засудив Томицького, не маючи для цього належних доказів. Таким чином, для повного та об'єктивного з'ясування питання щодо фальсифікації адміністративної справи відносно Томицького, окрім проведення перевірки дій працівників ДАІ, слід провести аналогічну перевірку відносно судді Мороза в порядку статті 27 КПК України, в ході якої з'ясувати питання, яким чином суддя Мороз розглянув справу за відсутності Томицького та визнав його винним за адміністративним протоколом, який не відповідає вимогам законодавства. І хочу зазначити, що Печерським районним судом вже фактично під головуванням судді Медушевського розглядав зазначене питання щодо направлення заяви про злочин до органів прокуратури. І це рішення було залишено в силі ухвали апеляційного суду міста Києва. У своєму рішенні суд вказав, що в чинному кримінально-процесуальному кодексі відсутня норма, що містить вказівку щодо порядку викладу зміст заяви повідомлень, тобто законом не обмежено зміст даних офіційних повідомлень процесуальними рамками. Ми вважаємо, що заява про злочин, яка була складена до судді Мороза, відповідає вимогам КПК, і фактично ті доводи, що вона нібито, доводи прокуратури, що вона не відповідає вимогам змісту КПК, є нелогічними, оскільки сам КПК не встановлює чіткі рамки щодо подання заяв про злочин. Тому все ж таки просимо суд задовольнити скаргу та направити заяву про злочин до Генеральної прокуратури України для перевірки в порядку статті 27 КПК України. Дякую.
Верховний суд. Мова, нагадаємо, що ми приїхали, що я вважаю, що це не вважаю, що це мова йде не стільки про порядок передбачення КПК, стільки про фактично наявні ознак стану злочину, які в суді не розуміли. В заяві ставиться питання про порушення кримінальної справи за статтею 375, винесення завідомо неправосудного рішення. Я думаю, що рішення суду, винесене судом Апеляційного суду Мородин, набрало законної сили, не скасоване. Будь-яких об'єктивних даних, навіть із тих пояснень, які зараз зачитані представником скаржника, не вбачається про те, що поставили на сьогоднішній день прийняті якісь виключені обставини, які ставлять під сумнів рішення Оболонського суду чи Апеляційного суду міста Києва. І те рішення визнано законним, протокол не скасований, кримінальні справи за фактом фальсифікації будь-яких процесуальних рішень за даними фактами на сьогоднішній день не прийнято. За таких обставин, враховуючи вимогу постанови Пленарного Верховного суду від 13.06.2007 року номер 8 про незалежність судової влади, ми виходили з того, що не можна втручатися в діяльність судової гілки влади до того часу, поки не скасовано і ніяким чином не піддано сумніву рішення судової влади. Ці постанови йде мова, що органи, які вирішують питання про відповідальність не розділені законом повноваженнями оцінки законності судового рішення. Оскарження в будь-який спосіб судових рішень, що фактично в даному випадку відбувається, діяльності судів та суддів щодо розгляду та вирішення справи поза передбаченим процесуальним законом порядком у справі не допускається. Прийняття до розгляду будь-якими органами та судовими особами, крім відповідно апеляційного чи касаційного суду заяв, в яких оскаржується судові рішення, їх розгляд, витребування судів інформації чи проведення безпосередньо перевірки за такими фактами є порушенням незалежності та самостійності суду. З врахуванням незалежності судової гілки влади ми вважаємо, що підстав для проведення перевірки, для виклику до органів прокуратури, судді, секретаря, для витребування із суду відповідних матеріалів для перевірки можуть трактуватися як тиск на суд, і тому при відсутності об'єктивних даних для прийняття рішення за статтею 375 таке рішення і не приймається. Коротко все, письмове пояснення, будь ласка, до вас. Прошу. В принципі, про що мова йшла в нашій апеляції? У формі я можу погодитися, що ми повинні приймати рішення, але коли немає ніяких об'єктивних даних для прийняття рішення в порядку 97, лише з врахуванням цієї обставини, саме в даному конкретному випадку, і не приймалося таке рішення. Якщо можна, ще крім того, в принципі, всі ці обставини при подальшому розгляді скарги, вони не в першій відповіді, а вже в процесі, як тобто ми вже протягом року розглядаємо скарги з цього приводу, давалися вичерпні відповіді Генеральної прокуратури міста Києва, в яких і Тумицькому, і його представнику роз'яснялися обставини, що рішення про порушення кримінальної справи не може бути прийнято, а з метою, з огляду на викладені обставини, перевірка в порядку 97 не проводилася. І враховуючи, що рішення про порушення кримінальної справи за таких обставин не може бути прийнято, то і не проводилась перевірка для того, щоб уникнути тиску на суд. Хочу додати, що ми не просимо прокуратури скасувати рішення. Скасувати рішення апеляційного суду по даній категорії справ є неможливо оскаржити. Це по-перше. По-друге, ніякого втручання в суд немає, оскільки дана справа вже фактично розглянута. В чому полягає дане втручання? Хочу черговий раз зазначити, що саме апеляційним судом було постійно скасовувалися ці рішення прокуратури, підтверджено необґрунтованість рішень прокуратури, що відмовив порушувати справи. З даним епізодом, оскільки два епізоди, щодо працівників ДАІ і щодо судді. І щодо працівників ДАІ, апеляційний суд декілька разів підтверджував те, що фактично немає підстав відмови порушення кримінальної справи. Прокуратура не хоче проводити перевірку, чому саме ця справа була сфальсифікована. В даному випадку ми ставимо питання, чому апеляційний суд так підійшов до розгляду цього питання, засудив Томицького за те правопорушення, яке він не вчиняв. Ми просимо саме Генеральну прокуратуру, якщо вона вважає, що немає ознак злочину, винести мотивовану постанову про одну порушення кримінальної справи і чітко зазначити, чому саме суддя Мороз розглянув справу за відсутності Томицького, чому він розглянув справу на підставі протоколу, в якій немає даних про свідків і таке інше. І ми з цього вже будемо виходити під час подальших своїх дій. Дякую.
справі, будь ласка, чи будуть у вас доповнення? Доповнення немає, прошу відмовити задоволені скарги. Все. Прошу задоволені скарги. Будуть відповідні. Дякую.